Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, слава ЗСУ, слава ДШВ. Сьогодні у мене не гумористичне відео. Я нещодавно звільнився з армії. Кому цікаво, я служив в 25-й бригаді. Спочатку 10-та рота, потім 12-та. І ось недавно звільнився. Я до чого це веду, чого я це взагалі відео знімаю. В общем, їздю я по Дніпру зараз, і мені тошно дивиться, як ТЦКшники забирають пацанів. Ну, тупо, по-перше, зараз, ну, в місті дуже мало мужиків, там, мого возрасту, там, трошки старше, трошки менше, в основному малолітки ходять 20, до 25 років. Ну, не в тому річ. Забирають, пакують пацанів, ну, ти по морді бач, що він переляканий. Цим же ж тварям не сидіть з ними в окопах і не йти на штурми. Вони не знають, що такі пацани тікають. Кидають позиції, тікають. Тобто, місце того, щоб взяти якогось нормального хлопця, який заплатив бабки, откупився, а їм треба план, і вони ходять, збирають, кого попало, кого впіймають. Грубо кажучи, кого впіймають. Далі. Мене ще дуже роздражає те, що я їжу по місту і дивлюсь бікборди. Блядь, це війна, це не бізнес. Ти з нами у третій штурмі. Вривайся в останню битву. В яку, блядь, останню битву? Яку? Яку? Це я, блядь, вже другий рік бачу в останню битву. В яку в останню битву? І отака хуйня. Ну це війна, це не бізнес. Далі, другому моєму дружбану, який звільнився з бригади, вже дзвонять, пропонують як роботу. А ви не хочете до нас? Ну, я просто не розумію, люди, що це робиться? Ми воюємо чи що? Ну, я просто в шоці, чесно, я в шоці. І в такому шоці, да, так само, як я добровольцем пішов воювати, у мене були одні мислі. Коли я побачив, що там робиться, то, чесно я вам кажу, то, ну, війна була, коли москалі сиділи під Києвом. Зараз просто набивають кармани і все. А тільки, на жаль, пацани гибнуть. І такі пацани, що просто, це просто герої. Герої, це, ну, дуже шкода. Тому тримаємося. І не будемо сратися між собою. І всього найкращого. Слава Україні. Тримаємося.